У Рівному видали 2000-не свідоцтво про народження. В межах проєкту Мін'юсту з видачі документів для новонароджених Оксана Сальчук, начальник головного територіального управління юстиції, у Рівненській області особисто вручала ювілейне свідоцтво. Після народження дитини батьки повинні тішитися, а не перейматися документами. Саме тому проєкт і був запроваджений, запевнила Оксана Сальчук. 2015 року з жовтня запроваджений такий проєкт Міністерством юстиції стосовно реєстрації народження, вручення свідоцтв у пологових будинках. Тобто тут спрощує процедуру для батьків після народження дитинки з документами. Не відпала необхідність звертатись безпосередньо до відділу ДРАЦ. Тобто реєстрація народження, виписується мамочка з дитинкою і вже разом з свідоцтвом про народження своєї дитинки. Щасливим власником 2000-го документу став рівнянин Ростислав Чернудов. Батьки хлопчика зізнаються. Про те, що отримали ювілейне свідоцтво, приємно здивовані. Певні, маленькому Ростиславу щаститиме й надалі. А перший його документ – пряме тому підтвердження. Ми коли дізналися, ми були дуже приємно вражені, тому що завжди здається, що це десь не про тебе такі речі говоряться, коли люди виграють там щось чи отримують якісь подаруночки. Тому для нас це було дуже приємною такою несподіванкою. Прощастили при народженні і далі буде щастить, ми трошечки будемо допомагати і старатися. За словами начальника Рівненської юстиції, сьогодні у Рівному послуги отримання свідоцтва про народження дитини у пологовому будинку користуються більше 70% батьків. 100% 73% всі з задоволенням реєструють і отримують свідоцтво у пологовому будинку. Це зручно. В першу чергу це зручно, тому воно відповідним чином і популярно. Тут залишається невеликий процент тільки за того, якщо треба додатково присутність там батька або там батьки не в шлюбі, тому в зв'язку з цим вже якби виникає потреба підійти до ЗАГСу, написати заяви. І оцей процент, а я так думаю, якщо б не було такої потреби, у нас би було 100%. До слова, скористатися таким сервісом можна у всіх пологових будинках та відділеннях Рівненської області. Також у цих медичних закладах можна зареєструвати місце проживання новонародженого. Лідія Снарська, Вадим Мороз, у ритмі подій.